«Я маю право» – проєкт Міністерства юстиції України. Захищай свої права разом з Мін'юстом. Визнання батьківства – це визначення походження дитини від батька, якщо батьки не перебувають у шлюбі між собою. Якщо батьки не перебувають у шлюбі, достатньо спільної заяви матері та батька про визнання батьківства. Таку заяву можна подати і до народження дитини. До неї необхідно додати довідку про вагітність. Якщо ж мати дитини не перебуває у шлюбі, а заява про визнання батьківства відсутня, прізвище та громадянство батька дитини зазначається за прізвищем та громадянством матері, а власне ім'я та по батькові дитини зазначається за вказівкою матері. Якщо відомості про батька записані саме у такому порядку, для визначення походження дитини від батька потрібно подати позовну заяву про визнання батьківства до суду. Позов про визнання батьківства може пред'явити мати дитини, опікун, піклувальник, особа, яка утримує та виховує дитину, сама дитина, якщо вона досягла 18 років, особа, яка вважає себе батьком дитини. У позовній заяві необхідно зазначити фактичні дані про дитину, будь-які відомості, які зможуть засвідчити походження дитини від батька. Одним з доказів може стати результат судово-біологічної, судово-генетичної експертизи. Якщо одна зі сторін у справі не хоче або перешкоджає проведенню експертизи, суд має право вважати встановленим факт, заради підтвердження якого експертизу призначили. Якщо відповідач у справі ухиляється від участі у проведенні судово-біологічної експертизи, суд вправі постановити ухвалу про його примусовий привід. Нині така експертиза коштує в середньому від 3 до 6 тисяч гривень. На підставі рішення суду орган РАЦ вносить зміни до актового запису про народження, інформацію про батька і видає нове свідоцтво про народження дитини. «Я маю право» – проєкт Міністерства юстиції України.